Обстріли переважно зранку. Так про життя в селі Приморське, що у Васильівському районі, розповідає місцева жителька Лариса Рудакова. Жінка каже, ворог гатить з артилерії, РСЗВ та дронів. Втім, попри це люди працюють та кораються по господарству. У селі працюють люди, а так багато дуже їздять. Я на залізниці працюю, сестричка дуже. Добиратися важко. А так, маршрутки ходять у нас через кожні 2 години по времені. Можна добратися і до города, і з города. До окупованої росіянами території звідси 5 кілометрів. Тож обстріли тут майже щодня, каже Лариса Рудакова. Є туди далі в начало села, там крепко пострадало. Є і погибші. У мене трошки там було кришу побило, у мене чоловік там залатав. Трошки вікна були полопались, ну нічого, це таке, ми переживемо. Житель Приморського Олександр Парасенюк каже, через обстріли часом зникає світло та водопостачання. Башня на горі, а насос тут внизу, і він вода поступає в башню, і з башні розтікається по цьому. І як ото перебивають ці лінії енергопостачання, тоді і немає води. Запаси робимо. Ото з початку, як почалося, ото що по 4, по 5 днів не було води, і як з'явилось, і ми почали робити запаси. Ну так, на 2-3 дні. І плюс у мене є ще й колодець. Чоловік мешкає один. Каже, через обстріли дружина виїхала за кордон. Нині ж Олександр на пенсії, тож весь вільний час приділяє господарству. Кури і нутрі. Прикольно. А город тримаєте? Город? Да. Ну, я ж, звісно. Картошку посадив, таке, овочі, фрукти. І нормально. Хватає. Гуманітар куди? Допомагають нам. Пересилають, привозять машини, ми йдемо, отримуємо. Насчет цього у нас нема проблем. Попри небезпеку, місцеві не поспішають полишати свої домівки, каже Лариса Рудакова. Коли були обстріли великі, багато виїхало. Ну це на день, на 2 євро. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.